Останні найсвіжіші новини та відео з життя котиків та собачок для вас підготували Міша та Віталік. Смішний інтернет далі. Доброго ранку! З вами рубрика «Смішний інтернет» і ми її ведучі. Я – зірка Віталій Сидюк. І я – зірка Михайло Лейбович. Що ж, починаємо? Перший ролик нам надіслали з братньої Білорусі. Олена Миколаївна вирішила поділитися з глядачами власним способом, як навчити кота шукати на городі картоплю. Поки зима, жінка тренує кота вдома, бере невеличку картоплину, ховає її в чорному відрі, а завдання кота Моськи – знайти її там і витягти. Олена Миколаївна каже, що з таким котом копати картоплю і швидко, і весело. А у харківському зоопарку з'явився свій Максим Галкін – пародист Ламантин Іван. Щоправда, він не робить пародії голосом, а копіює вираз обличчя відвідувачів зоопарку. Свіженька пародія – далі. Наступний ролик нам надіслали зі Жмеринського зоомагазину. А що там уже трапилось? Та нічого особливого, просто замість продавців в магазині працюють тварини, а виглядає це так. Ви обрали собі домашнього улюбленця, повідомили про це продавця, товар сам сідає в коробку, продавець закриває її і трішечки, так би мовити, утрамбовує, щоб ваш вибір мав товарний вигляд. Ось і все. А от я нещодавно дізнався, що проблема паління в нашій країні стоїть значно гостріше, ніж про це кажуть експерти. Вже навіть коти почали курити. Після важкої та безрезультатної ночі кіт Василь хоче трішки розслабитися. І робитиме він це із цигаркою в зубах. Мені навіть страшно подумати, що буде, коли Василь дізнається про існування алкоголю. А мені навпаки, усе більше роликів надсилають про здоровий спосіб життя. Нещодавно у столиці відкрився елітний фітнес-клуб для собак та котів. А викладають там, ви не повірите, папуги. І чому ж вони можуть навчити? Як цьому здоровому способу життя? Їхня методика реально працює. Відвідувач робить вправи біля тарілки з їжею, а інструктор весь час бігає навколо нього і промовляє «менше їсти, більше вправ, раз, два, три, чотири, не пасемо задніх, раз, два, три, чотири». Одеські кіношники вирішили зняти ремейк відомого голівудського мультика «Панда Кунг-Фу». Тільки це буде не анімаційний фільм, а ігровий. На роль головного героя панди вже затвердили місцевого ведмедя Миколку. Ви зараз бачите, як Миколка відпрацьовує вправи з палкою, а вже за місяць його загримують під справжнісінького панду і зйомки почнуться. Кунг-фу панда. А на сам кінець невеличкий фільм жахів. Типова сімейна ідилія. Котик спокійно бавиться з господаркою, аж раптом дзвінок у двері. Тварина розуміє, це принесли повістку в армію котів Куклачова. Це були всі ролики від Віталіка та Міші. На все добре. Ви нас більше ніколи не побачите.